Журнал «Білборд» визначив фаворитів 2013 року. На церемонію до Лас-Вегаса з'їхалися найактуальніші зірки сьогодення. Неспустими руками поверталися додому такі знаменитості, як One Direction, Джастін Бібер, Ріана, Мадонна, Нікі Мінаж і Девід Гетта. Прийшла побачити зірок Принца, Мадонну, Меклмора, Райана Льюіса і усіх без винятку. Це досить новий світ для мене. По 11 номінацій було у Тейлор Свіфт, Марун 5 і рокерів Фан. Утім, одразу стало ясно, що королевою вечора буде Тейлор. Головні конкуренти молодої зірки отримали лише по одній нагороді, у той час як їй довелося виходити на сцену аж 8 разів. Виконавиця не тільки зібрала всі рештки у сфері кантрі-музики, але й стала артистом року. Я присвячую цю нагороду фанам, які ходили на концерти і купували альбоми. Знаєте, стосунки з вами найдовші в моєму житті. Найкращим новим виконавцем було названо британців One Direction, а найкращим співаком – Джастіна Бібера. По дві нагороди одержали такі зірки, як Мадонна, Тобі Мак і Нікі Мінаж. По 4 відзнаки від Білборд здобули Готіє і Ріана. А музичною іконою цього року визнали Принца.